У центрі Нікополя демонтували жовто-блакитного вождя. За нього з самого ранку взялись комунальники. Шестиметрову скульптуру довго вимірювали, потім закріпили тросами. Майже три години пішло на підпилювання постаменту. Нарешті, близько 12-ї години, під оплески городян скульптуру підняли з п'єдесталу. При Совєтському Союзі на нього був потрачений 1 000 000 рублів. Представте собі, на ті гроші можна було построїти 2 9-этажки. Чоловік розрушив імперію російську. А мы ему поклоняемся. Это по сути. Я помню, как я принимал пионеры перед, ну не перед этим память, перед Лениным, говорю. Я считаю, это позор. Давно пора уже снять. Монумент Леніна у Нікополі встановили у листопаді 1987 року. Він виконаний з бронзи і важить майже 7 тонн. До знесення пам'ятника готувалися 2 тижні. Рівно стільки чекали на згоду обласної влади. Місцеві посадовці були проти такого кардинального кроку. За часів Ленінопаду всіляко оберігали історичну пам'ятку. Навіть дозволили розмалювати постамент у кольори національного прапора. Наразі закон про декомунізацію зробив свою справу. Нам МЖТІ дало його оцінку, що воно стоїть більше 147 тысяч. Хотелось, чтобы люди тоже увидели, что можно это сделать культурно, грамотно, красиво и сохранить. Із поваленим вождем сьогодні фотографувалися всі комунальники. Але сприйняли демонтаж яскравого монумента неоднозначно. Это наша история, зачем его убирать? Вообще мы не местные, но поймите, эта история, она творится. То, что он был коммунистом, это все так. Короче, не надо убирать его. Мне кажется, что это борьба с памятниками. Это, мне кажется, в данный момент это не актуально. Городяни поки не знають, що б хотіли бачити на місці пам'ятника Леніну. Знесений монумент вождя відвезуть до Нікопольського міськводоканалу. Подальша доля пам'ятника невідома. Чиновники кажуть, постамент або продадуть, або використають бронзу на інші архітектурні твори. Олена Радченко, Едуард Савранський, новини 11 каналу.